Розкриття потенціалу міста, зміцнення державних інституцій через словацько-українське транскордонне співробітництво в розширеному європейському просторі. Така тема підсумкової конференції у Совиному гнізді в Ужгороді. На заході підбили підсумки його реалізації. Основна мета – це налагодження комунікації в транскордонному співробітництві, сприяти прозорості, доброчесності державних інституцій і також сприяти інклюзивності та зеленим інноваціям. Як місто Харків, так і місто Ужгород розробляли плани покращення зелених та соціальних ініціатив і сприяння зеленим і соціальним інноваціям підприємництву в містах. І завдяки консультаціям з громадськістю були розроблені такі плани. Експертами з Кошиці, Норвегії, вони ще зараз на процесі погодження і внесення якихось коректив. І це буде рекомендовано для органів місцевого самоврядування, щоб включити у свою діяльність. Це більше про навчання, про те, щоб більше сприяти інклюзивності наших міст і долученості їх до прикладів європейської практики. Стартував проєкт у 2020 році, мав завершитися раніше, та через війну програму довелося коригувати. Акценти змістилися на Харків. Місто постійно під обстрілами, багато руйнувань і потребує гуманітарної підтримки та розбудови в майбутньому. Започаткування нового партнерства – це місто Кошице. З містом Ужгород ми вже працювали, але такий перший досвід нашого спільної проєктної діяльності. І основні досягнення – це, звісно, встановлення нових контактів, це новий досвід і в економічних питаннях, це новий досвід в екологічних питаннях. Основне наше досягнення партнерських міст – це, власне, започаткування нових проєктів. Досвід по сміттєстанціям, по сортуванню сміття і, власне, була дуже цікава ініціатива щодо скла, переробки скла. Для Харкова це дуже актуальна тематика, тому що ми розуміємо, що дуже багато битого скла зараз в нашому місті, і для нас от важлива саме ця, скажімо так, складова. Крім Харкова, у проєкті залучений Ужгород. Тут буде використаний досвід у реалізації кількох ініціатив. Основним меседжем є навчання прозорості, доступності, відповідальності державних працівників державних органів у комунікації з громадою, у вирішенні всіх міських і регіональних питань. Ключова проблема – це в цьому проєкті у нас екологічні питання, питання зеленої енергетики, питання прозорості і доступності органів влади для громадян. Бюджет гранту на всіх 5 учасників – понад 500 000 євро. Ідея українсько-словацького співробітництва – великого друга Закарпаття, який нещодавно став амбасадором краю, Едуарда Бураша. Була дана заявка проєкту, який фінансован з норвезьких фондів, і, хвала Богу, це прийшло. І так дійшло до тому, що подяка моїй ініціативі, подяка знайомству людей, я спрягнув 3 міста – Харків, Ужгород, Кошице. Була дана заявка на програму Інтерек Плюс, де підключена до цього є 3 ОТГ на Україні: ОТГ Свалява, ОТГ Ясіня і ОТГ Довге. А на словацькій стороні місто Велике Капушан, місто Пелевський Хилмець і місто Молдава над Бодвою. Як потрібно це, тому що то, що воно тут є, це добре, але що далі? Несколько днів назад була зустріч прем'єр-міністра Словаччини і України в місті Михайловце. Була дана пропозиція, де буде Словаччина допомагати, які є пріоритети, чи що по енергозбереженню, чи по железнодорожі Київ-Кошице, або по інфраструктурі на кордоні. Після урочистого відкриття заходу учасники протягом 2 днів працювали по тематичним секціям у рамках програми, де підбили підсумки реалізації транскордонного проєкту, обмінялися досвідом та намітили плани подальшої співпраці.